питав, ну, чому це сталося. Я розуміла, що я не можу зараз піти, тому що людина до тебе звертається. В першу чергу, до, як працівника поліції, мабуть, просто як до людини. Тому що я перша, хто до нього підійшов після того, як трапилось. І піти, сказати, та, ну, я не знаю, чого це трапилось, і я пішла, і, ну, якось це... Я не змогла так поступити, тому я запитала в нього, чи я можу чимось йому допомогти або залишитись разом із ним. Він попросив побути тут. Я залишилась біля нього, я попросила, можна я візьму вас за руку, тому що, розумієте, у ситуації, що склалася, ну, немає таких слів. І я думаю, жодна людина їх би не знайшла, щоб сказати, там, казати в такій ситуації, що все буде добре або нічого страшного, ну, це ж не дуже розумно та не дуже правильно. Все, що я могла, все, що він запитував, я йому відповідала та була з ним разом. Працюю в поліції з 2005 року. Я працювала в іншому підрозділі, потім я перейшла до сектору ювенальної превенції. У мене бабуся працювала в поліції. Я завжди з дитинства мріяла бути поліцейським. Тому, коли я закінчила школу, це так, вопрос був, питання було рішено само по собі. Стресоустойчивість. З нами працюють, ми проходимо тренінги, у нас є психологи в штаті, вони підтримують наш психологічний стан, вони дуже добре працюють. Усі події, що стосуються неповнолітніх, разом зі слідчо-оперативною групою повинен виїжджати туди працівник ювенальної превенції. Якщо лунає сигнал сирена, найкраще дітям та й дорослим також не виходити з дому. На кожний мобільний пристрій приходить сповіщення і відбій повітряної тривоги. Після відбію повітряної тривоги, якщо є негайна потреба, то можна виходити. Якщо негайної потреби немає, то краще деякий час затримуватись. Багато підлітків слухають музику в навушниках через телефон. Час не час, тому що коли дитина слухає музику в навушниках, вона може не почути або повітряну тривогу, або будь-яку небезпеку. Тобто, тримуватись основних правил, там, двох стін, да, правил. Розуміти, що якщо щось на вулиці таке грукотить, або щось свистить, або зовсім рядом щось таке, що, як кажуть, що найкраще – це впасти на землю та закрити голову. Це найкраще, що можна зробити. І це, навіть якщо це буде виглядати смішно, то це безпека. Не фотографувати там, допустим, зруйновані, да, споруди. Не ділитися, там, не поширювати в інтернеті, що не виставляти на особистих сторінках вказані фотографії, тому що це то також стосується безпеки. Йшла вулицею, у нас було патрулювання, я бачила компанію дітей, підлітків. Вони не розпивали спиртні напої, не курили цигарки, вони співали пісню «Ой, Лузі, червона калина». Це є показник, коли діти, вони розуміють це. Діти ж, вони розуміють, мабуть, інколи краще за дорослих, що відбувається і що це все пройде. Все буде добре, і перемога буде за нами, і діти нас навіть вдохновляють на це. Це заради них. Ніколи не приходило таких помислів, що я залишу, що мені страшно. Ні, мені не лякає нічого.